Моє вітання, шановні телеглядачі. Сьогодні з вами черговий випуск програми «Політична думка». Сьогодні наш гість Дмитро Челенко, заступник голови Вінницької обласної ради. Вітаю вас, пане Дмитро, в нашій студії. Пане Дмитре, вже практично грудень місяць, завершується рік, час підводити підсумки діяльності. Скажіть, будь ласка, от ключові моменти, на яких би ви хотіли наголосити, підсумки вашої діяльності і очолюваного вами напрямку як заступника голови обласної ради? Знаєте, да, пройшов вже рік, можна робити певні підсумки роботи за цей рік. Що стосується саме мого напрямку діяльності, ми активно займалися в цьому році прийняттям стратегій для громад. Вже прийнято 46 стратегій, навіть вчора була ще одна, 47 стратегій громад прийнято в громадах. Активно займалися конкурсом «Комфортні громади». Ми змінили формат цього конкурсу і вважаємо, що конкурс набув нового дихання і таких ознак досить привабливого майданчика для розвитку інфраструктури, безпеки саме безпосередньо в громадах. Ну і також ми займалися розвитком інвестиційного направлення. Створена робоча група, яка займається інвестиційними парками, що буде сприяти розвитку області, тому що ми вважаємо, що саме розбудова привабливості для інвестицій Вінницької області і розвитку економіки – це найвищий пріоритет, тому що будуть інвестиції, буде економіка, буде все інше. Без економіки нічого не працює, нічого без грошей наше. Ну і ще один із напрямків – це був розвиток проєкту «Агрокластер» і «Агрохаб» спільно з французькою з французьким МІДом, з французькими партнерами. Зараз напрацьовуються ці механізми, це агрокластер і агрохаб. Ну і так як область аграрна, зрозуміло, що треба звертати увагу іменно саме на аграрній галузі і на інноваціях в цій аграрній галузі. А от по цих пунктах ми практично по всіх і поговоримо. Розпочнемо з комфортних громад. Дійсно, одна з головних напрямків реформи децентралізації, завдань точніше, да? Це зробити громади комфортними, аби людям там було зручно жити, аби вони мали доступ до всіх послуг і не бачили особливої різниці між обласним центром та, наприклад, віддаленою громадою. Хоча цього добитися можна лише в якомусь ідеалі. Тим не менш, завершується цей конкурс «Комфортні громади» і, якщо я не помиляюся, оголошено вже конкурс наступний. Скажіть, будь ласка, чи змінились правила набуття, скажімо так, участі в цих конкурсах? Да, дійсно, цей рік показав, що треба трохи змінити правила. І ми змінили правила, вважаємо, що на найкраще. Тому що в цьому році це був так само конкурс. Незалежні експерти визначали, там, які проекти найкращі. І на підставі рейтингу незалежних експертів обирались проекти для фінансування, які подали громади. В цьому році ми вирішили, що це треба конкурс розпочати раніше, тому що мало часу громадам для реалізації цих проєктів. В цьому році ці проєкти починалися літом, і зараз вони знаходяться там більшість на фінальній стадії, але кінець року, багато викликів, багато питань. Тому ми прийняли рішення, що цей конкурс буде розпочинатися в березні місяці, щоб було достатньо часу на реалізацію і впровадження тих проєктів, які отримають позитивні висновки експертів і будуть визнані переможцями в цих конкурсах. Ще ми запровадили одну із новацій, щоб спочатку проєкти проходили обговорення і голосування на рівні громад. Тобто спочатку громада всередині себе бере декілька проєктів, і разом з мешканцями визначає і голосує за ці проекти, і визначає ті проекти, які для громади являються пріоритетними. Тобто, вибачте за такі гучні слова, але, скажімо так, народовладдя в дію, да? Щоб дійсно сама громада визначала не якесь вузьке коло. Щоб було більше залучення мешканців для визначення тих проектів, які для них найбільш необхідні. І після цього вже ті проекти, які визначені в громаді як пріоритетні, які проголосовані громадою і мешканцями громади, вже подаються на обласний рівень, де незалежними експертами оцінюються і по рейтингу визначаються переможці. За великими, ну, у нас немає підпорядкування, да, громад нижчого рівня, скажімо так, обласній раді, але тим не менше цю співпрацю потрібно налагоджувати. І от наскільки такі конкурси сприяють налагодженню співпраці між місцевими, ну, територіальними громадами та обласною радою? Ну, звичайно, що
Це дає поштовх для потужної взаємодії, тому що це спільна наша мета – робити наші громади комфортними. І це завдання як місцевої влади в громадах на місцях, так і обласної ради. Зрозуміло, що цей конкурс – це один із таких напрямків, який об'єднує ці зусилля і дає всім синергію для розвитку. Як громадам, так і області в цілому. Тому що комфортніше життя в громадах, розвиток громад, зрозуміло, що зростає і вся область в цілому. Ну, цей проєкт досить такий цікавий, комфортні громади, тому що там є багато напрямків, в яких громади реалізовують свої проєкти. Звичайно, що основними із напрямків це є там безпека, тому що люди дуже потребують іменно безпеки в громадах, освітлення вулиць, ну так само це можна віднести до безпеки. Так, досить активно йдуть проекти по поліпшенню інфраструктури, благоустрій території, також спортивні майданчики, культурна складова і медичні. Охорона здоров'я, там, де громади можуть поліпшити надання якісних медичних послуг іменно на території громад. Знову ж таки, розвиток як держави, так і, ну, починаючи від держави, де і завершуючи не лише територіальною громадою, наприклад, і окремого домогосподарства, неможливо без стратегії, тобто перспектив бачення розвитку свого власного. Скажіть, будь ласка, сьогодні розробляються та ухвалюються стратегії територіальних громад, яку участь в цьому бере обласна рада? І чи даєте ви якусь експертну оцінку цих стратегій? Тому що ж на базі розвитку, як я розумію, територіальних громад формується і стратегія розвитку Вінницької області. Так. На сьогоднішній день обласна рада саме є таким драйвером цього процесу – прийняття стратегії. Ми поставили це як за пріоритетну мету для того, щоб всі громади мали свою стратегію розвитку до 2030 року. Тому що зараз, на сьогоднішній день, і це є однією із умов прийняття участі в конкурсі «Комфортні громади» – це наявність в громаді стратегії, і щоб проекти, які подають громади, відповідали саме стратегії розвитку громади на наступні там, 10 років. Це є однією із умов участі в конкурсі «Комфортні громади» з наступного року. А скажіть, будь ласка, скільки вже громад прийняли свою стратегію? 47 громад Вінницької області вже прийняли стратегії. Всі решта мають до кінця року теж прийняти ці стратегії. А скажіть, будь ласка, є стратегія окремо взятої громади, да, але в моєму дитинстві та юності казали, що неможливо побудувати там певну економічну формацію в окремо взятій державі. Чи є контакт між громадами, коли вони пишуть стратегії? Звісно, є контакт, тому що громади обмінюються досвідом. Дуже велику методичну підтримку надає саме обласна рада і управління з розвитку місцевого самоврядування. Тому що громади постійно спілкуються, постійно задають питання. Тому що прийняття стратегії – це не просто написати бумажку. Ну, я пам'ятаю, приймалися вони там на початку, скажімо так, 2000-х цих стратегій. Ну, я пам'ятаю, їх писали на колінці. Да. Зачасту. Зараз процес відбувається досить по-іншому. Тому що йде обговорення, створюються робочі групи в громадах, залучаються мешканці, залучається бізнес, залучаються громадські об'єднання для обговорення і прийняття рішення. І на сьогоднішній день досить майже всі, ну, десь хтось краще, десь хтось гірше, але всі громади роблять обговорення і підходять до цих стратегій дуже виважено. Це не просто там написати бумажку. Вони обговорюють, вони визначають пріоритети розвитку саме своєї громади. Вони бачать ті виклики, які в них є. Вони шукають механізми і інструменти вирішення цих викликів. Тому що, ну, ми розуміємо, що таке стратегія. Це план. Для того, щоб досягти якоїсь мети, треба спочатку розробити план, як ти до цієї мети дійдеш, які ти будеш використовувати ресурси, механізми, які в тебе є там можливості для цього досягнення. Зрозуміло, що цей план не сталий, він час від часу змінюється, але він повинен бути. Інакше, ну, його просто не досягнути кінцевої мети. Пане Дмитре, до вашої посади заступника голови обласної ради ви працювали топ-менеджером на потужному підприємстві. І знаєте, що окрім гарних працівників, окрім гарної сировини, там треба мати ще інтелектуальне таке ядро людей. На рівні громад доволі важко знайти людей, ну, з певних причин, так? Да?
І скажіть, будь ласка, чи обласна рада проводить акумуляцію таких от спеціалістів, які можуть дати фахові консультації, які можуть навчити, які можуть підказати, які, ну, в темі і в матеріалі, називаємо це так. Я вже казав, що управління з питань місцевого самоврядування Вінницької обласної ради взяло цей процес під свою підтримку і надає повну методичну підтримку громадам для реалізації, написання стратегії і впровадження цих стратегій. Тобто це є певна команда фахівців, так? Так. Скажіть, будь ласка, от ви ще казали, така тема важлива інвестиція. Без інвестицій дуже важко працювати. І є такий термін, як інвестиційні парки. Чи є вони вже на Вінниці, чи розбудовуються, чи які плани розбудови цих інвестиційних парків? Інвестиційні парки – це дуже важливо. Тому що для того, щоб розвивати економіку, треба залучати інвесторів як зовнішніх, так і внутрішніх. Для того, щоб інвестор почав працювати, йому треба створити умови, комфортні умови. Тоді прийде інвестор. Інакше, ну, він не буде. Він буде вибирати, де йому краще. Зараз світ глобальний, конкуренція за інвестора дуже висока. В нас є поряд сусіди, які теж постійно залучають інвестиції. Це і Польща, і Туреччина, і Словакія, і Угорщина. І тому нам треба в цьому плані конкурувати. І на сьогоднішній день інвестиційні парки – це один із таких інструментів для залучення інвесторів і для розбудови нашої економіки. Тому ми досить активно займаємося цим процесом. В Вінницькій області є вже створений індустріальний парк, це в місті Вінниця, ми всі знаємо, там вже працюють підприємства UBC Group, а також вже будується завод HET. І ще декілька підприємств там мають зайти в цей інвестиційний парк. Але місто Вінниця... Це місто Вінниця. Це місто Вінниця, це добре, це Вінницька область, але нам ще треба ще декілька точок росту зробити в районах Вінницької області. І тому за ініціативою Вячеслава Петровича Соколова була створена робоча група, яка вивчає зараз всі інвестиційні пропозиції і можливі інвестиційні майданчики, які є в Вінницькій області. Буквально вчора було чергове засідання цієї робочої групи, були визначені певні ділянки, і в декількох громадах визначені потенційно цікаві інвестиційні ділянки, які в майбутньому, на яких в майбутньому може бути створено інвестиційні парки. І зараз на рівні громад будуть створені теж робочі групи по відпрацюванню дорожньої карти, як з цієї ділянки створити інвестиційний парк. За повної підтримки Вінницької обласної ради, також управління нашого по місцевому самоврядуванню і стратегічному розвитку. У нас є фахівці високого класу, які оцінені там офісом реформи. Вчора там спілкувалися, офіс реформ дав дуже позитивну оцінку професійному складу робочої групи і професійним підходам до створення інвестиційних парків саме в Вінницькій області. Тому процес досить активно йде. Я думаю, що там зрозуміло, що це не швидкий шлях, але, ну, треба його пройти. Пане Дмитре, але дивіться, виходячи з Вінницького досвіду, да, для залучення інвестицій, знову ж таки, інвесторів потрібні інвестиції також. Тому що той самий інвестиційний парк, чи індустріальний парк, називаємо його, він потребує і певних комунікацій, і певних транспортних розв'язок. Як це питання вирішити? Якою має тут бути роль і обласної ради, і обласної державної адміністрації? Ну, обласна рада і обласна державна адміністрація повинні всіляко сприяти цьому процесу і підтримувати цей процес. Зрозуміло, що ініціатива повинна йти від громади, а підтримка обласної ради і обласної державної адміністрації повинна дати поштовх цьому процесу, підтримку цьому процесу і залучення джерел не тільки громади, а й інших. Зараз Державним фондом регіонального розвитку планується виділення 2 мільярдів в рік по всій країні саме для створення індустріальних парків. На проведення мереж, створення парку, повного комплексу робіт для того, щоб інвестор міг тільки вже прийти, готова інфраструктура, розвернути обладнання і вже працювати. А знову ж таки, у нас часто уявляють, що от посиділи хлопці, придумали, кажуть, тут буде інвестиційний парк, тут буде
Індустріальний парк, насправді, це дійсно, як ви сказали, процес нелегкий, починаючи з елементарного такого земельного питання, наприклад. Потрібні інвестиційні паспорти, вони мають, там, здається, має бути моніторинг земельної ділянки, да? Ну, принаймні, її межі. І водночас подаються заяви, наприклад, на виділення земель від громадян. Як з цією ситуацією бути? Ну, інвестиційний паспорт громади – це теж дуже важливий документ, на якому ми теж ставимо наголос і допомагаємо громадам його розробити. Вже там розроблено 13 інвестиційних паспортів територіальних громад. Ну і управління по зв'язках з місцевим самоврядуванням допомагає громадам разом з Асоціацією місцевого самоврядування, яка є в Вінницькій області, також створювати ці інвестиційні паспорти на англійській мові, для того, щоб іноземний інвестор теж мав змогу з ними ознайомитись. Інвестиційний паспорт – це дуже просто. В цьому інвестиційному паспорті написані всі переваги громади, які вона може надати для потенційного інвестора. Це і земельні ділянки, які, на яких може бути розташоване будь-яке виробництво. Це інфраструктура, яка може залучатися до процесу виробництва. Це трудові ресурси, які є в громаді. А також, що дуже важливо і на що дуже звертають увагу іноземні інвестори, це соціальна спрямованість кожної громади. Чи комфортно там жити людям, чи мають вони відповідне там медичне обслуговування, чи мають вони відповідні можливості їхні діти там мати гарну освіту. І це теж дуже важливо, тому що коли інвестор приймає рішення, він розуміє, що його працівник має не тільки працювати в нього на фабриці, а жити в такому середовищі, де йому буде комфортно. Соціум, напевному, да. Звичайно. Скажіть, будь ласка, а от, чи можна сказати, що сьогодні в плані інвестицій якось, чи крига скресла, чи є якісь знакові такі події, точкові, які кажуть, що цей процес буде незворотним? Ну, ми повинні розуміти, що певні виклики є з пандемії, яка в світі, тому процеси, скажімо так, рухаються не так швидко, як би хотілося. Але вважаючи на те, що відбувається в світі, що логістичні ланцюжки постачання в світі були перервані завдячи, ну, під впливом пандемії, скажімо так, багато інвесторів почали переглядати свої ланцюжки постачання. І тому зараз Україна має дуже великий шанс стати одним із таких промислових хабів Європи. Невелика логістика. Треба вихід тільки... до моря, знову ж таки. Вихід до моря, до портів. Кваліфікований персонал, що дуже важливо. І нам треба скористатися цими можливостями. Тому що, що б ми там не казали, там різні є ризики, там, і агресія, і все інше, але бізнес завжди рахує, де він більше заробить. Ну, звичайно, і де йому зручніше працювати. І де йому зручніше і комфортніше. Можна заробити більше, але втратити потім да. все. Все правильно. Є ризики, є те, але от на сьогоднішній день, от саме моя думка, що ми маємо все зробити для того, що нам зараз ситуація в світі дає певні можливості. Їх треба використати. Якщо ми всі будемо консолідовані, влади всіх рівнів, і працювати саме на це, ми можемо дуже швидко, в певному періоді часу, досягнути гарних результатів в цьому напрямку. Делегація Вінницької обласної ради побувала у Франції. Нещодавно приїжджали представники посольства Франції в Україні та фірми «Бетен». І скажіть, будь ласка, мета цього візиту, да, і чому французи зацікавлені саме в Україні? Тому що, ну, принаймні, я зустрічав таку інформацію, коли самі французи заявляють, що одна Бретонія, Нормандія може нагодувати всю Європу. Навіщо їм ще Україна? Ну, ми дуже вдячні французькій делегації, фірмі «Бетен», тому що вони залучили місто Вінниця і Вінницьку область в програму децентралізації Міністерства іноземних справ Франції. Завдячуючи цій програмі,
декілька делегацій відвідали місто Діжон, подивилися там, як працює кластер Вітагора, як працюють агрохаби у французькому місті Діжон, як влаштовані ці процеси і що вони дають. І зараз є домовленості, що спільно з французькою стороною, завдячуючи там цим коштам грантовим, які надаються французькою стороною, будуть активізовані 4 напрямки. Це напрямок агрокластеру, це поєднання аграрних виробників, аграрних університетів, інноваційних підприємств. Це дасть змогу, ну ми розуміємо, що Вінниччина – це аграрна область, це дасть змогу залучити нові інноваційні технології в аграрне виробництво. І це саме дозволить нашим фермерам збільшити свої прибутки за рахунок нових інноваційних саме технологій і збільшення доходу від вирощування сільськогосподарської продукції. Це позитивно як і для фермера, так і для області, тому що він збільшує доходи, збільшуються податки. Це така синергія і науки, і інновацій, і аграрного напрямку. Другий напрямок – це агрохаб, це спілкування на рівні науки. Це так само розробки нових аграрних технологій, інноваційних продуктів для аграрного бізнесу. І ще два напрямки співробітництва там в рамках співпраці по проєкту ФАЗЕП з посольством Франції в Україні, це теж грантова програма, це можливості реконструкції по очистці води і стічних вод. Це стосується Вінницького обласного водоканалу, що є такі програми підтримки, які можуть дозволити залучити дешеве фінансування для купівлі сучасного обладнання по очистці води і по очистці сточних вод. Цей процес іде. Ну і ще один напрямок – це зрошення. Дуже багато там є напрацювань французької сторони по зрошенню, а зараз це дуже актуально. Враховуючи зміни клімату, розуміємо, що цей процес буде активно тривати і нам треба бути… Те, що наша область поступово переходить, скажімо так, в зону ризикованого землеробства. Ну, і ми розуміємо, що зміни клімату будуть, і нам треба до цього готуватися. А зрошення надає там нові можливості. І краще зустрічати зміни підготовлені. Звісно. Знову ж таки, завтра відбудеться чергова сесія обласної ради. Які питання будуть на ній розглядатися? І які з них, на вашу думку, є ключовими? Дуже є багато там питань. Є питання прийняття деяких програм, але основні ключові питання – це зміни до обласного бюджету. Зараз є багато викликів в бюджеті, тому що ми розуміємо, що як злетіли ціни на енергоресурси, і тому зараз треба шукати можливості для того, щоб… Компенсаторні якісь механізми. Так, механізми для того, щоб сплачувати заборгованості за енергоресурси і, звісно, там, забезпечити людям виплату заробітної плати. Зараз дуже, дуже важка ситуація, тому що ну, це не передбачувані такі ціни, там, ми знаємо, там, які ціни, там, наскільки вони зросли, це є певний виклик. Це самі основні, ну і дуже багато певних господарчих питань, поточні, які потрібно постійно вирішувати. Зараз я вважаю, що Вінницька обласна рада працює планово, раз в місяць відбувається сесія, всі питання проходять планово, в плановому режимі, обговорюються на комісіях, підтримуються. Ну, це така робота, яка повинна бути. Чітка, зрозуміла, доступна. Ну що ж, я дякую вам за розмову. І нагадую, що сьогодні гостем нашої програми «Політична думка» був Дмитро Чоленко, заступник голови Вінницької обласної ради. До побачення, до наступної зустрічі.